Лонен чоша жінтішки на куле. Кілдо виль арберіоз, інформаційний удис зол аж лантішки. Тож міляму, ктормо виль кліос ми термін йосос з німан пунна. Марта чадиря карна куле одмат програміст йос, дизайнер йос, окшораз жветліш йос. Аж це удиса заужане, як і виль кліос ми памбордин єрзестіяне. Одмат кілдо сіпше і аж мінічки лоноке, да світяр душати сано, кивлюка м'яз бордич, палицьки не на кунач м'яз медам дуртаве. Со коти не шом, кивмурен, бачу бузерлукес, портем лондокесовен. Кив адемі шамінік слажен тишка на кула. Аж м'яз світ тоже, аж лян мене мене ягом тишкішко ми. Маркену були, стун сукоє, аж мене фармівжик, кула на пироки вилі, а роберіос, ось таки жіки на кула німане. Та шукся кте сер том перчом понна, муж, удмуртлик, но шунди демен ликьос, малпа вилькил конкурс яло.